колекції – це ялини. Ялини належать до відділу голонасінних. Що характерно для цих рослин? По-перше, у них листочки у вигляді хвоїнок. Вони живуть декілька років і постійно опадають. Тому рослина називається у нас вічно зелена, тому що ми не спостерігаємо, як опадають ці листочки. Це одна особливість. Друга особливість. Значить, на рослині весною утворюються два види шишок. Чоловічі, які зараз ми вже бачимо у вигляді сережок таких от засохлих, з них вилітав пилок, вони вітрозапильні, а на молодих гілочках цього року виростали жіночі шишки. На сьогодні вони вже запалилися і виросли молоденькі зелені шишечки. Торічні шишки теж зберігаються іще на дереві, тому що дозрівання насіння у різних видів ялин триває 1-2 і навіть більше років може тривати. У нас на Україні ялини зустрічаються тільки в Карпатах і на півночі в Поліссі можуть зустрічатися. Переважно це два види ялин: ялина колюча і ялина європейська. Характерні особливості ялин такі ж самі, як і у всіх голонасінних. Тільки форма шишки буде дещо відрізнятися від форми шишок той же сосни чи піхти. Значить, це є систематична ознака виду і роду. Особливостями ще ялини є те, що вони зростають і дуже поширені на схилах гір, де часто дуже сильні вітри. І тому гілки у неї розташовані, центральна гілка під кутом від стовбура відходить, а другорядні гілочки нахилені вниз, опущені вниз. І коли дує сильний вітер, він як через забрало так от продуває через гілки, проходить і фактично дерево стоїть проти вітру, не ламається, як наші дерева листопаді. Перед нами, дивіться, яка красуня, молоденька. Це сосна кримська. Чим сосни відрізняються від ялин? Є три ознаки в систематиці, яким можна розрізнити їх. Це по кольору кори, по будові шишки і ще по розташуванню і будові хвоїнок. Якщо у ялин от листочок, хвоїнка тримається по одній на гілочці і вона гостра, то у соснових у всіх на укороченому пагоні ось тримається 2-3 або більше кількості хвоїнок. Ось, зараз я вам так розділю. Ось, бачите? Тут дві. Характерною ознакою саме кримської сосни по будові хвоїнок, що вона дуже довгі, до 15 см може виростати. В Україні у нас біля Полтави в дикому стані, в природних екосистемах зростає тільки сосна звичайна. А кримська у нас буде теж інтродуцент, тому що привезені звідтіля. Сосни світолюбні, все, але тут і світла багато, все, але не вистачає того ґрунту, який потрібний саме для цього виду. Якщо наша сосна, звичайно, росте на піску, полюбляє, то кримська більше полюбляє кам'янисті схили, які мають в горах. Тис ягідний. Цікава рослина. Сьогодні вона знаходиться на сторінках Червоної книги, тому що в природі, де вона зустрічалась, це Полісся, знову-таки Карпати, її майже немає. Із-за цінної деревини цього дерева, яка не гниє, і з тису роблені навіть Венеції підпори, сваї для мостів і для переходів, і вона фактично звебена.
і її зараз в природі майже не видно. Значить, чим характерна тись ягідна? Сама назва підказує. Ягодки утворюються, червоненькі, а всередині чорна насінина. Но тись ягідна належить до голонасінних. Знову таки, те, що ми бачимо, ніяка не ягода, а шишка ягода. Для голонасінних і тис до них належить, теж саме характерне, що і для ялин, і для сосни. Ви бачите чоловічі шишки, які вже пилок випав, і вже вони засохлі. А шишка ягоди ще рано, вони утворюються туди під кінець літа, до весни, до осені. Красива дуже рослина. В ботанічному саду вона у нас зростає, є в дендрологічній частині сільськогосподарської академії. І навіть в парках наших теж, в дендропарки, можна тис ягідни зустріти в колекції. Зверніть увагу на цей витвір мистецтва. Це шишка. На кожистих відгинах шишки такі язички різної форми, як тризуб. Ця шишка належить, знову-таки, хвойним голонасінним рослинам. Ось її голочки. Дивіться, яка красива. Називається псевдоцуга. Це родова назва. Три екземпляри є у нас в ботанічному саду. Теж у них вже солідний вік. Зростають вони довго. Це прикраса відділу хвойних нашого парку. А тепер подивіться те, що я казала, як по шишкам можна з'ясувати, де кому вона належить. Це псевдоцуга, це кожисті різним видам ялин. На жаль, соснових шишок у нас немає, але ви їх всі уявляєте дуже добре.